Так, і до нашої студії сьогодні завітала Лариса Левченко, директорка Державного архіву Миколаївської області. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Вітаю в нашій ранковій студії. Ну і, звісно, завітали ви до нас не з пустими руками. Так? Будемо знайомитись із документами, які засвідчують те, що відбувалося у нас в Миколаєві саме в ті роки, так, коли це все від ці акції, тому що і знайомимось, слухаємо спогади учасників, але все одно хотілося б і документально також дізнатися, так, що є. Так, ми щойно бачили на екрані пана Малицьку. Я думаю, він десь зараз дивиться цю ранкову телепередачу, я хочу йому привітання надіслати і почати саме з нього. Партія Зелених України. От, трошки був інший план, але побачивши його, я вирішила почати саме з цієї організації. І у нас в Державному архіві зберігається невеличкий фонд цієї демократичної організації, яка ось в 91-му році, з червня місяця, документи, причому це оригінали, рукописні, мені як показувати, рукописні документи про заснування цієї організації, про проведення конгресу партії Зелених України. І тут першим питанням стоїть, щоб якраз про проведення конгресу виступав пан Малицький. Так що є такі дуже цікаві документи. Тут є всі інформація про те в цьому протоколі, що в Миколаєві заснований клуб, який буде координувати діяльність членів партії Зелених України. Головою став пан Геллер, а секретарем клубу пані Осадчук. І ось список є членів цього клубу. Перших членів – це Геллер Марк Наумович, Крошенбаум Борис Якович, Галкіна Антоніна Олександрівна. Це якраз члени Миколаївського міського партклубу станом на 13 червня 91-го року. Малицький Олександр Георгійович Довиченко, Ольга Григорівна Осадчук, Алла Семенівна. І по цих документів ми можемо познайомитися, так, чим займалася партія. Так, познайомитися і дізнатися про те, хто саме персонально брав участь у цих демократичних рухах на початку 90-х років. І ось у нас є документи про реєстрацію, теж рукописні, із таким ось, бачите, зелененький такий є тут квиточок, да? І документи рукописні про діяльність партії Зелених в Україні, цього осередку, які права та обов'язки члена, яка структура цієї організації. Далі ми маємо ось такі протоколи засідання партклуба, це вже серпень-жовтень 91-го року. І якраз йдеться тут про про з'їзди, які проводилися, аналіз ідейних позицій тих людей, які балотувалися на посаду першого президента України. Студгазета є якраз, в ній дуже цікаві статті про візити до Миколаєва і про зустрічі з миколаївцями і мешканцями області, кандидатів у президенти, на пост президента України, на пост першого президента України. Є звіти про роботу. Ви ж бачите, це все рукописні документи. Ще це тоді, оригінали, так? Це оригінали, так, все оригінали. І які круглі столи проводилися, координаційна рада у Києві була, які статті публікувалися в газетах, які ідеї висловлювалися, як обговорювався проєкт Конституції України. Ну, тут вже теж ось такі заяви, які робилися, проєкти, які висловлювалися. Дуже ось ми на цікавому моменті відкрили. Тут щодо відношення цих організацій, про які ми будемо говорити, до інших організацій, які також себе називали, як тут записано, націоналістичними, але насправді вони, як тут записано, фактично є націонал-шовіністичними та проповідують ідеї, засоби та гасла
які мало чим відрізняються від фашистських, існувавших у Німеччині в 30-х роках. Це говорить про те, що не всі рухи, які народжувалися тоді в Україні, були демократичними. І всередині цих рухів, які тоді з'явилися, були різні течії, між ними відбувалася боротьба. Я думаю, що пан Малицький дуже би цікавіше прокоментував і згадав про ці події, про те, що тоді було з цього приводу. Могли б надати свої коментарі інші члени організації. Так, оскільки у нас не так багато часу, давайте перейдемо до організації, так, яку давайте намагаюся до організації, з якої власне все починалося в Миколаєві. Це липень 1990 року, і ми бачимо з вами оце рішення президії Миколаївської обласної ради народних депутатів про реєстрацію товариства української мови імені Тараса Шевченка. Угу. От, потім з цього товариства свідоцтво про реєстрацію всеукраїнське товариство «Просвіта» імені Тараса Шевченка. Тобто ми бачимо з вами установчі документи про відновлення діяльності товариства «Просвіта» в Миколаєві. Зараз його очолює пан Ігор Богданович Марцинківський. Можливо, ви його теж запросите поспілкуватися і пригадати. Ми бачимо, що у нас в Миколаєві також це тоді так реєструвалося, відбувалося, так, все з нього. Так, і ось на базі все відновлюється з того, що це була інтелігенція, це були рухи тих людей, які були освічені, які знали глибоку історію України, літературу, культуру. І ось ми бачимо установча конференція по утворенню Миколаївської краєвої організації Всеукраїнського товариства просвіти імені Тараса Шевченка. Цей установчий протокол дотований 25 травня 1991 року, теж рукописний, що є немало важливо. Це не лише є історичний документ, це ще й такий артефакт. Пройдуть роки, десятиліття, століття, а рука тої людини залишиться так, яка писала цей протокол, як автограф, так, і ми сьогодні більше покладаємося на електронні документи, але електронний документ не має тої емоційної, так, того емоційного навантаження, так, які ось, до речі, мають сьогодні ці документи. Під трансляцію писали, що хотіли б якось, можливо, повернутися в ті часи, подивитись, як тоді це в Україні відбувалося, і, можливо, щось прийняти для сучасності. Так от ви бачите, що у архіві це все зберігається, ви можете перечитати, все дізнатися. На жаль, часу у нас дуже мало. Хотілося б, можливо, до ЗМІ повернутися того часу, як вони засвідчували. Я думаю, що ви заговорили за сучасність, і одну хвилиночку все ж таки витратити б на те, що ми нещодавно, не так уже давно, ми з вами пережили такі події, як перейменування вулиць, а тут зберігаються ось такі звернення, це вже надруковані, тому що вони надсилалися представникові президента України Миколаївської області Кінаху, і про перейменування організації, я думаю, вулиць. Перепрошую. І я думаю, що миколаївцям буде цікаво дізнатися, що, наприклад, площу Радянську пропонували перейменувати на площу Богдана Хмельницького, проспект Леніна на проспект Незалежності, проспект Жовтневий на проспект Гетьмана Сагайдачного. То ще тоді, так, були так, ось такі? Так, і тут зберігаються документи, звернення теж Товариства «Просвіта» до Верховної Ради України і Конституційної комісії щодо положень Конституції України. І також тут є дуже цікаві документи про ЗМІ, так, ми переходимо до ЗМІ, і ось теж звернення до президента України Леоніда Макаровича Кравчука про те, що практично всі канали на той час в Україні, телеканали, були російськомовними, і практично лише один україномовний канал УТ-1 і 5 каналів російськомовних, і наша миколаївська організація зверталася і наполягала на тому, щоб засоби масової інформації розмовляли з людьми українською мовою. Як бачимо, історія повторюється.
зараз, на жаль, не маємо часу, так хотілося б з усім. Ось друкований засіб масової інформації, тут дуже цікаві є повідомлення, статті от, про візити, от я сказала, що це візити, давайте подивимося, якою була газета, ось, хоча б. Ось візит Чорновола до Миколаєва, і стаття така, ось так, піднімемо, так, да. Щось там, та нічого, то закладка наша. Стаття про те, що він зустрів, провів у Миколаєві і в області низку зустрічей з колективами на підприємствах, з громадськими активістами, діячами. І тут є дуже інша цікава, це Левко Лук'яненко, так? Програма ось Левка Лук'яненка «5 років достатньо, щоб Україна стала розвиненою державою. Я знаю, як цього досягти». Так, дуже от, цікаво така... так, з таким знайомитись. Я думаю, більше наші глядачі, якщо захочуть дізнатися більше історії, можуть завітати до Миколаївського архіву, дати запит і подивитися, дізнатися, як це все відбувалося. Я думаю, що це можна досліджувати все безперешкодно так. В наших читальних залах. Дякую вам, що завітали.